Доброго здоров'я! Мене звати Раченко Катерина Петрівна. Я працюю на посаді заступник начальника управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області. Сьогодні розповім вам про особливості виплати та доставки пенсії на період введення воєнного стану, які передбачені постановою Кабінету міністрів України номер 162 від 26 лютого 2022 року. Перш за все, хочу зазначити, що за вибором людини пенсія виплачується через банківські установи або Укрпошту. На сьогодні Головним управлінням Пенсійного фонду України у Київській області профінансовано кошти на виплату пенсій за березень місяць в повному обсязі, як для отримувачів пенсій через банківські установи, так і для отримувачів через Укрпошту. Що я мала на увазі? Кожен пенсіонер має свою дату виплати, дату отримання пенсії. Що це значить? Якщо пенсіонер, який отримує пенсію 4-го числа, чи той пенсіонер, який отримує пенсію 20-го чи 25-го числа, і вони отримують пенсію через банківські установи, вони можуть вже отримати ці кошти через банківські установи, через термінал, чи, можливо, через банкомати. Мають також можливість розрахуватися цими коштами у магазинах, аптеках. Отримати ці кошти, адже зараз на даний час є навіть такі магазини, в яких можна отримати готівку із свого власного рахунку. Щодо отримання пенсії через поштове відділення, хочу зазначити, що пенсія виплачується згідно графіка, може з недотриманням графіку, може бути наперед, але листоноші доставляють пенсію з урахуванням безпеки для їхнього життя. Якщо ви отримували пенсію через Укрпошту та не виїжджали і знаходитесь на своєму постійному місці проживання, будь ласка, очікуйте свою пенсію вдома або можете забрати її у відділенні згідно з звичайним графіком виплат від Укрпошти. Також хочу зазначити, що вищезазначеною постановою Кабінету міністрів України номер 162 передбачено, що виплати пенсії може здійснюватися без урахування строків, визначених частиною 1 статті 47 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Отже, залежно від стану бойових дій можуть бути перенесені дати виплати пенсії. Якщо ж ви виїхали з місця фактичного проживання, ви можете отримати свої виплати наступним чином. Подати до відділу обслуговування громадян, територіального органу Пенсійного фонду України заяву про виплату пенсії в зв'язку із зміною місця проживання. При собі потрібно мати паспорт, а також довідку про присвоєння ідентифікаційного номера за наявності. В заяві повинні зазначити, в який спосіб ви бажаєте отримати пенсію, чи то через Укрпошту із доставкою вам, з виплатою вам через поштовий переказ, або ж з доставкою за місцем вашого проживання, або ж через акціонерне товариство «Ощадний банк». Виплата коштів буде здійснюватися поштовим переказом через Ощадний банк. Або зателефонувати до контакт-центру Укрпошти за номером телефону 0800 300 545 та наданням необхідної інформації, за якою виплату буде переадресовано. Додаткову інформацію щодо графіку роботи відділів обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області можливо переглянути за допомогою мережі інтернет на сторінці Фейсбуку Пенсійного фонду України та Головного управління Пенсійного фонду України у Київській області, а також переглянути за допомогою телеграм-каналу. На завершення хочу вам побажати здоров'я, мирного неба та всіх земних гараздів. Дякую за увагу.